Наступний прилад, про який нам треба поговорити, це далекомір стереоскопічний, ДС-1. Спеціальна підготовка артилерістів. Стосується в першу чергу офіцерського складу артійського дивізіона, але не тільки артійського дивізіона, і всіх артилерістів полку Азов. Тобто це і мінометні батареї, і як 82-мм, так і 120-мм. Повний комплект бусолі за всім приладом, в тому числі освітлювальним, 13 кілограмів. Вона не така легка, як кажеться на перший погляд. Значить, правила стрільби управління вогнем 2008 року, курс, бойовий статут артилерії, він 2010 року, а курс підготовки артилерії 2013 року. Вони повністю відповідають сучасним вимогам. Бо ми його просто в поле зору, ми його не помістимо. Взагалі зрозуміло, що передовий досвід війн, локальних війн в світі враховується під час написання, опрацювання цих керівних документів. Але в першу чергу вони стосуються саме України і української специфіки. Тому що це ландшафт, це топогеодезія повинна тут враховуватись, метеоумови, артійське озброєння, саме суто українське артійське озброєння, воно має свою специфіку. І відповідно, враховуючи оці мультифакторні моменти, і для українських збройних формувань і були опрацьовані ці документи.